стосовно цієї гібридної війни. Нас називають дати початку війни. Так я можу назвати цю дату 2 травня 2014 року, якщо ви на хвилинку забули. Це дата початку війни, це дата нашого штурму Слов'янська. Я пройшов через цю дату, я в війні 8 років. А тепер би я хотів коротенько відкоментувати те, що друзі говорили, з політичної, з військової точки зору. Ну, по-перше, заява Івашова, щоб ви собі зрозуміли, вона наробила дуже серйозного галасу в Росії. Хто такий генерал? Генерал-полковник чи генерал-лейтенант Івашов? Це генерал старої формації. Щоб ви собі не зрозуміли, вони цю заяву зробили не від великої любові до України, а, власне, від цього страху, як військові, які пройшли Афганістан. Вони розуміють, що таке війна в Афганістані. Тому що в Чечні там не було прямих зіткнень. Єдине, одне, було пряме бойове зіткнення, на основі чого зняли фільм «Грозові ворота». Все інше були бойні. Або чеченські ополченці розгромлювали повністю колони росіян і в Грозному зробили їм братську могилу у 2005-му. Або навпаки, росіяни з своїми повітряними силами бомбили і розбивали аули. Тому вони розуміють, що таке війна. Вони знають, тому що в Афганістані стояли пліч-опліч з українцями. Вони знають, як вміють українці воювати. Я вам ще хочу наголосити на хвилинку, що зараз триває 22-га в історії в наших відносин з Москвою московсько-українська війна. 22-га. Тепер, що стосується обіцянок Зеленського. Знаєте, я посміявся. А хто що в ті обіцянки? Ніхто ж не чув, правда? Зеленський обіцяв? А нам Путін обіцянки багато чого що? Обіцяв, правда? Нам Путін обіцяв, що відведе війська. Відвів? Не відвів. Нам Путін обіцяв по Мінську там деякі речі зробив? Не зробив. Нам Путін багато чого обіцяв. Нас Путін підписав що? Він був підписантом в тому числі Будапештського меморандуму. Був. Тепер, що стосується Росії, чому вони не сядуть за стіл переговорів з Володимиром Зеленським, з президентом України? Тому що таким чином вони визнають себе стороною конфлікту, що вони не можуть допустити. Тепер, що стосується заяв Байдена. Ви знаєте, ці заяви йдуть на опередження. І я би, пан Тарас, говорив, що це йде на американське суспільство, на консолідацію американського суспільства. І відповідно, щоб загладити оцей промах, який стався в Афганістані. Це одне питання. Друге питання – це йде на Російську Федерацію. Так? Це, зокрема. І третє питання. А ви ж подивіться, що вони оприлюднюють. Це ж не тільки карти з космосу. А цей подетальний план, місяцями напрацьований російською розвідки щодо вторгнення. Подетально все розписується, де яка армія буде заходити, де яка механізована бригада буде заходити. Зараз в Кремлі дуже серйозні розборки, тому що тими фактами володіють від 8 до 12 чоловік в оточенні Путіна. І зараз іде дуже серйозні розбірки між Патрушевим, між так званим Санкт-Петербурзьким крилом і Московським крилом. От на що ж потрібно звернути увагу. Себе, далі. Я вам хочу сказати далі. Я завжди звертаю увагу на деталі. А ви ж подивіться, в Білорусі зараз мають закінчитися маневри. А ви бачите, що зробили вчора чи позавчора заяви міністра закордонних справ Білорусі і міністра оборони? Виявляється, ми білорусів не так зрозуміли. І виявляється, що після маневрів, це їхні заяви, жодного російського солдата не буде на білоруській території. Дали задню. Тепер далі. Два ешелони, за моєю інформацією, вийшли з Криму. Кого вони будуть забирати, незрозуміло. Далі. Росія декларує, що у них буцімто мільйонна армія. Люди добрі, та яка мільйонна армія? Я спілкуюся з росіянами, живуть із однополчанами в тому числі, які живуть на Далекому Сході, на Сибір. Розумієте, що там на кордони з Китаєм нема вже кого поставити. Оце все, що ми сміялися, бурятські танкісти, дійсно, це з Забайкальського військового округу, з Сибірі, з Уралу, з Далекого Сходу, їх всіх постягували. А чому звідти? Вони, уявіть собі, вони вантажили, от
Ми бачимо перше відео, так, ідуть там 80-ки, там 72-ки Б, а я старший механік танкового батальйону. Тобто я знаю танкову стратегію. Так вони далі вони розміщали 55-ки. Це танки, які мають 50 років. Можете собі уявити? Оце їхня сила. Далі, їх 150 тисяч, так? Нас зараз розміщено мінімум 80-90 тисяч. За тиждень часу ми свою залогу можемо збільшити елементарно в 4 рази. Це все прораховано. Щоби зробити наземний наступ, їм як мінімум потрібно в 4 рази більше живої сили. Ну, вони ж не вони наглі, вони вважаються безсильними, але вони точно не самовбивці. 70% російської армії – це пацанва невмотивована від 18 до 20 років. Люди добрі, де ж вони будуть воювати, ті діти? Як він побачить, що збоку один загинув і другий, а підуть тисячами гроби в Росії. Перші, хто підніме крик, це Далекий Схід. Пам'ятаєте маніфестації мільйонів на Далекому Сході за губернатора? Почне горіти звідти. Там не тепер... зі всіх сторін їх теж трусить. Почне звідти і сибиряки 100%. Тепер, що стосується, я би хотів сказати, що стосується вчорашнього свята єднання. Знаєте, і позитив, і негатив. От мені воно нагадало 8 березня. Коли жінок не люблять, а на 8 березня всі квіти несуть, так? Жінок потрібно любити круглий рік, а єднатися потрібно завжди. Нас не потрібно... Послухайте. Нас не потрібно єднати. Ми об'єдналися в окопах в 2014 році. Ті, хто вболіває за Динамо, ті, хто вболіває за Шахтар. Православні, греко-католики і мусульмани. Ті, хто взагалі на футбол не ходить. Схід, Захід. Ми говорили на українській, на російській мові. Так і зараз говоримо. Вільно переходимо. Там ніхто цього не рахує. Ми об'єднані. Що потрібно? Я дзвонив хлопцям. Що потрібно зараз? От звертаюсь до політиків, діючих. Що зараз потрібно хлопцям, які знаходяться в окопах? Ми об'єднані. Народ України з армії об'єднаний ще з 2014 року. Закликаю об'єднатись політиків. Закликаю. Як депутат парламенту 8-го скликання, як політик, хоча кажуть, бувших політиків не буває, як військовий, який зі зброєю з 2014 року, зрозумійте, чим ви будете тут більш міцнішими, об'єднаними, тим легше буде нам там, на Сході. Я завжди повторюю, якщо я знаю, хто ззаді мене, мені все рівно, хто спереді. Що стосується об'єднання, ви знаєте, я буду завершувати. До речі, вчорашнє свято, так, це була картинка для цілого світу. Це добре. Ми показали, що Україна єдина. Шановне товариство, що я хочу відкоментувати? Це серйозна посадова особа, вони роблять такі заяви, а я вам скажу як військовий. Значить, хочу вам навести деякі цифри. На сьогоднішній день джавеліни, англійські ці протитанкові установки навіть не йдуть на склади, вони моментально поступають у війська. Це перше питання. Друге питання. Якщо взяти джавеліни, англійську зброю і наші стугни, в загальному їх є в два рази більше, ніж у Росії танків. Це на рахунок танкового вторгнення. Не вірю. От не вірю і все. Це раз. Друге. Щодо наземного вторгнення, уявіть собі, штурмувати, ви уявляєте собі, люди, що таке міські бої? Штурмувати Харків, Дніпро, це ж шалені втрати, це раз. Це величезна потуга повинна бути живої сили. А в кожному місті потрібно ще залишати гарнізони. Де люди? Це друге питання. Третє питання. Що стосується, замміністра правильно сказала, тільки вона не сказала чітко, скільки потрібно днів. Вона сказала на рахунок формування, зараз є по всьому кордоні батальйонно-тактичні групи.
З батальйонно-тактичних груп формуються ударні групи. Так, щоб сформувати ударну групу, потрібно від 7 до 10 днів. Станом на вже жодна розвідка не доповіла, що починається формування батальйонно-тактичної групи. І останнє. Що стосується масованого удару з повітря. А за скільки днів вони це можуть зробити? Від 7 до 10 днів формування батальйонно-тактичної групи. 3 дні. Тепер, що стосується, це при наявності не 150 тисяч чоловік, а як мінімум в 2 рази більше. Тепер, що стосується, хоча вони варіати, вони можуть і так. Тепер, що стосується, тобто наземну операцію, от я вам гарантую, ми їх не пропустимо. У нас є на випадок того сповіщення, і де ми збираємося, в яких запасних районах, де формування йде, і так далі, Національної гвардії. В нас це вже доведено. Доведено і до ветеранів, зокрема, от до батальйонного братства генерала Курчицького, яке налічує 4600 чоловік. Можете собі уявити. Тобто, все і в Національній гвардії, система сповіщень і так далі. Тепер, це на рахунок того, коли зв'язок ляже. Тепер далі. Роздислоковані, якщо хтось каже, що зараз буде удар по наших складах, по наших командних пунктах. Шановні, давним-давно все роздислоковано. Це друге питання. Третє питання. Чого вони доб'ються повітряним? Чого вони доб'ються повітряним ударом? По-перше, худо-бідно, але міста-мільйонники прикриті. Ну, не слухайте оці от дурні панічні, що в нас нічого нема. Ну, є. Ну, є. Частково є. Так, щось... оборона, так? Так. Так, звичайно, щось прилетить. Так, будуть страшні економічні втрати у нас. Так, будуть неповторні втрати. Так, як на військовій мові це 200. Чого доб'ється Путін? Путіну ж не потрібно, щоб нанести удар і все. Путіну потрібно або захопити Україну, але я думаю, тут питання навіть в інакшому. Путін ще починає піднімати ставки. І зараз іде, як росіяни кажуть, війна в гляделки. Зараз навіть не питання в Україні. Путін зробив одну величезну помилку. Він настільки підняв ставки, що він хотів тицнути мордою в болото НАТО. І отут уже піднялися Сполучені Штати Америки. Тому зараз Україна, як привід, але основна дискусія зараз йде між Сполученими Штатами Америки і Російською Федерацією. Тому я би як мінімум на дні не рахував оцю загрозу. Що нам потрібно? І ключове, що нам потрібно? Кожен день, який ми виграємо, кожен день робить нас сильнішими. У нас зараз змобілізувалося, у нас зараз повністю заповнені штати в Збройних силах. Ну, ні для кого не секрет, що батальйонно-тактичні групи були наполовину недоукомплектовані. Зараз доукомплектовані. Зараз підтягнулися резерви Національної гвардії України. Зараз, як мінімум, вже в східних районах, я от наводив приклад Сум, так, що почалися навчання тероборони. Так і по інших областях. Прибуває, чуть не кожного дня прибуває зброя. Тобто кожен день робить нас сильнішими.